Організація «Порятунок тварин Харків» існує вже 7 років. І за цей час небайдужі харків'яни допомогли у важких ситуаціях безлічі домашніх та свійських тварин. З початком повномасштабної війни роботи побільшало. Волонтери борються за кожне життя. І ви можете долучитися до їхньої роботи. Якщо й не руками, то донатами. Всі деталі про героїчну роботу харків'ян дізналися наші журналісти. Більш як 9,5 тисячам тварин вдалося вберегти життя харківській команді порятунку відтоді, як Росія почала повномасштабну війну. Як собаки, так коти, маленькі декоративні тварини, які були зачинені в квартирах, це і кролики, морські свинки, птахи. Також ми евакуювали свійських тварин, кози, свині, кури, гуси. За 7 років роботи порятунок тварин Харків не залишили в біді жодної тварини. І не збиралися цього робити, навіть коли розпочалась велика війна. 50 відчайдушних працівників організації не розгубились і точно знали, як діяти, аби врятувати тих, хто без них не впорається. Наша команда не розгубилася. Не було такого, щоб ми сідали і обговорювали щось за круглим столом. Кожен робив внутрішній якийсь свій вибір, розумів, що він буде тут і зараз робити, буде рухатись. Перші 1,5 місяця були найскладнішими. Люди виїжджали і залишали тварин вдома або на вулиці. Команда працювала 24/7. Окрім того, треба було піклуватися і про тих тварин, що вже були у притулку. Він був розташований на виїзді з міста. Тварини, які у нас знаходились на 5 хатках, і люди, які знаходились з тими тваринами, там проїзд був дуже непростий, обстріли велися. І ми раз на добу міняли дівчат. Так працювали, аж допоки 7 березня російська ракета не зруйнувала притулок. На той момент там перебували 300 собак і 80 котів. Внаслідок ворожої атаки 7 собак загинули, решту тварин вдалося евакуювати. Нам допомогли в цьому друзі з-за кордону, які відгукнулися, прийняли цих тварин. Після трагедії волонтери не опустили рук. Завдяки іноземним партнерам орендували кілька нових приміщень і продовжили рятувати беззахисних 4-лапих з-під обстрілів. А ще відкрили власну ветклініку, адже скалічених тварин побільшало в 10 разів. Beta Deutschland та нова Ukraine, американська організація, вони допомогли відкрити цю клініку. І зараз там обслуговуються виключно врятовані та евакуйовані тварини. Зараз до волонтерської діяльності долучаються і зарубіжні ветеринари. Вони приїжджають до Харкова, аби лікувати українських тварин. А також допомагають звичайні люди, яким небайдужа доля України. Брюс Перрі, 74 роки людині. Це колишній військовий пілот. Це доктор наук, він має декілька професій. Він приїхав, щоб в ЗСУ вступити. Йому раз відмовили, потім пообіцяли другий раз, що приймуть. Він приїхав і йому кажуть, ми вас не можемо взяти. Звісно, Брюс засмутився, але знайшов інший спосіб підтримувати Україну. Спершу він допомагав людям забезпечувати військових провізією, а потім доєднався до команди волонтерів «Порятунок тварин Харків». У мене немає ветеринарної освіти, але в мене все життя були домашні тварини. Я дуже стурбований. Моє серце розбите через те, що невинні переживають стільки смертей, страждань і драм. Тож я намагаюся зняти трохи тягаря з персоналу, який надзвичайно зайнятий. Вони надають першу допомогу. Прибирають вольєри, а хтось має вигулювати собак. Це, мабуть, головне, що я там роблю. Приходжу вранці, і всі собаки просто божеволюють, тому що Брюс тут, і ми підемо погуляти. Брюс приходить і гуляє з ним по клініці. Тепер кім'ян вже знає повідок. Так, кім'ян? Зараз Брюс займається документами, аби подовжити візу і якнайшвидше повернутися до тварин у Харкові. Сотні волонтерів з усього світу, попри небезпеку для власного життя, приїздять до України, аби у будь-який можливий спосіб підтримати нас і наблизити перемогу.